Ласкаво просимо в NetSuite. За допомогою оновленого браузера Google Chrome або Firefox перейдіть на сторінку netsuite.cru.org. Тепер ви дивитеся на сторінку The Key. Ви будете використовувати ваш логін та пароль, як і завжди на цій сторінці. Введіть їх тут і натисніть кнопку «Увійти». Якщо у вас немає логіну, вам необхідно зв'язатися з вашим місцевим фінансовим лідером, щоб створити його для вас. Вітаємо! Ви увійшли! У верхньому правому куті сторінки ви побачите своє ім'я та роль, яку ви будете використовувати. Якщо ви у ролі штатного співробітника, тоді там має бути вказано центр працівників Employee Center. Якщо ви обрали спеціальне призначення, наприклад, ви бухгалтер, тоді там буде вказано Accountant – бухгалтер. Це ваша домашня сторінка, на якій розміщено панель інструментів. Ви можете повернутися до цієї сторінки в будь-який час, натиснувши кнопку «Домашня сторінка». Ваша панель складається з усіх коробок з темно-синіми заголовками, які називаються портлетами. Це основна панель. Однак, якщо ви хочете персоналізувати вашу інформаційну панель, ви можете зробити це. Щоб персоналізувати вашу інформаційну панель, у верхньому правому куті можна натиснути «Персоналізація» для додавання портлетів на інформаційну панель. Ви можете також перемістити портлети навколо, натиснувши на синій заголовок кожного портлету і перемістивши їх у потрібне місце. Оскільки звідти витрат є портлетом, до якого ви отримаєте найбільший доступ, давайте пересунемо портлет звітів витрат у верхню частину. Ви також можете змінити розташування панелі інструментів, натиснувши макет і вибравши потрібний макет.